Хоп. Хоп. Закриваю заслоночку і... І заводю. Зараз я вам покажу. Дивіться, саме буде цікаво органи керування. Ось у нас така коробка. Для того, щоб нам рухатись, бачите, ось черепашка і зайчик. Вмикаємо зменшені. Спочатку ось так і потім першу. Ну і тепер, дивіться, я прибираю підніжку на себе і ось так рухаюсь. Маса, декомпресор. Ну дивимось, 14 кінських сил. Бачите, зимно, але трактор. Зараз я розвернусь. Так же однією рукою, дивіться. Так, приберу підніжку. Взагалі зменшені передачі тим, особливо людям похилого віку, особливо людям, які з міста приїжджають на дачу, обирайте собі горобчика. Це топовий мотоблочок, я вам його рекомендую. Він виконує всі роботи. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітам вас сердечно на каналі Булатичка Польська. І ми завдячні нашій локації «Мій сервіс» за підготовлену техніку. Дуже приємно сьогодні вас познайомити з гібридними мотоблочками. І саме цей огляд буде мати назву – дизель або бензин. Що ж нарешті обрати нашим глядачам і нашим підписникам? Або ось такого горобчика. Саме цю техніку, обираючи в нашій компанії, ви можете отримати, по-перше, хвилинку довіри. По-друге, ми проведемо передпродажну підготовку, заправимо мастилами, і вся техніка буде доопрацьована. Дуже багато до нас звертаються наші глядачі і підписники, кажуть, а можна замовити двигун, а можна замовити окремо раму, а можна замовити, я не знаю, там якусь комплектацію. Шановні, все можна замовити окремо, але головне, уважно мене послухайте. Вся ця техніка повинна пройти передпродажну підготовку, тобто, коли ми збираємо гібридні мотоблоки, ми кожного разу, кожен вузол перевіряємо, ми обираємо постачальника рам. Звісно, ми є представниками техніки Вейма, і всю цю проводочку, всі роботи по техніці безпеки ми проводимо. Ще ми доробимо ось тут кожух, поки його нема, і якщо ви бачите, можна замовляти мотоблочок, буде три ручі або два. Ось так виглядає вся ця техніка. Ну, а саме, дизель або бензин? Відповідь одна. Дивлячись, як ви виглядаєте, і дивлячись, для яких робіт ви будете застосовувати цей мотоблочок. З бензиновим дуже легко. Витрата палива, звісно, в нього буде десь відсотків на 30 більше. Але крутний момент, ось у 18 кінських сил бензина і 14 дизеля майже однаковий. Десь приблизно до 30 ньютона-метрів. Але наскільки ж хочу вам показати, саме зручно тримати бензиновий гібридик ось так. Якщо ви будете його застосовувати без активної фрези, взагалі дуже гарно маневрує. Ну і що хочу сказати, це така унікальна технологія, коли замість мотоблока з двигуна з водяним охолодженням поставили більш легкий двигун, тепер він став ще маневренішим, ну і звісно, ним стало зручно користуватись. Але коли я беру ось дизельний цей, він також дуже добрий, але я відчуваю, що двигун, бачите, перетягує центр ваги наперед. В бензиновому такого нема. Але якщо я буду застосовувати з активною фрезою, з якимось навісним обладнанням дуже часто, звісно, обирайте дизельочок. Ну, а тим, особливо людям похилого віку, особливо людям, які з міста приїжджають на дачу, обирайте собі
Горобчика. Це топовий мотоблочок, я вам його рекомендую. Він виконує всі роботи і всі ним задоволені. Ну а зараз, що я хочу сказати? Хочу, мабуть, завести для вас бензиновий і дизельний мотоблочок. Зараз вже зима, і ви зараз також зможете побачити, що таке бензин, що таке дизель. Від себе я рекомендую більше споглянути на мотоблочки. І спочатку, коли до нас звертаються люди і кажуть, яка витрата палива? Витрата палива – це не головніше при виборі мотоблока. Головне – це коли ти ним користуєшся, він тебе задовольняє, і ти можеш його повністю обслуговувати. Ну і саме зараз давайте почну я з бензин. Підходжу. Хоп. Хоп. Закриваю заслоночку і заводжу. Хочу відразу показати, будь ласка, сюди підійди ближче. Наскільки ми все допрацювали. У нас ми зробили стоп двигуна, ось вивели сюди. Надалі у нас йде штатний бардачок. Ми можемо бачити зарядку. Ну і ось замок запалювання. Ну і зараз я вам покажу. Дивіться, саме буде цікаво органи керування. Ось у нас така коробка. Для того, щоб нам рухатись, бачите, ось черепашка і зайчик. Вмикаємо зменшені. Спочатку ось так, і потім першу. Ну і тепер, дивіться, я прибираю підніжку на себе. І ось так рухаюсь. Звісно, дуже добра опція – це розблокування. Бачите, на одному місці, однією рукою. Тепер дивіться, щоб його зупинити, ось так вижав. Ми з часом, я думаю, доробимо ось сюди натягування ременя. Так, тепер я ставлю задню і ось так рухаюсь назад. Ну, як ви бачите і як ви можете чути, наскільки легко. Ось це мене трохи, звісно, напрягає, але ну, така коробка. Дуже добре було б, якщо б воно було все ось тут під руками. Ставлю підніжку. Так, давайте я отак, щоб зручно було. Оп. На себе трохи. Ну і дивіться. Глушу. Ось такий бензинчик гібридний, вже підготовлений в нашій локації «Мій сервіс». Ну і, звісно, всіми вами улюблений дизельок. Так, оберти по максимуму. Стоп двигуна. Маса. Декомпресор. Ну, дивимось, 14 кінських сил. Зимно, ще дизельне паливо у нас літнє, але вже, як ви бачите, взимку краще застосовувати все-таки бензиновий. Влітку, так, да, дизель. Хто полюбляє дизель, я теж саме роблю. Зменшена перша і ось так. Але відчутно, він уже наперед тягне мене. Але трактор. Зараз я розвернусь. Так же однією рукою, дивіться. Так, приберу підніжку. Взагалі зменшені передачі всім мотоблокам дали змогу виконувати більший діапазон робіт. Ну і дивіться. Ось так. Це, звичайно,
ось сам цей механізм мені трохи не подобається. Тому коли я порівнюю це з моторсіччю або з веймою, це різна техніка. І ось так. Звичайно, ці мотоблоки мають право на існування. Вони дуже багатофункціональні, але я потримав дуже багато мотоблочків в руках. Звісно, може, коли ми доробимо, щоб все було під одним керуванням руками, то буде досить зручно і доречно. Але коли ти тримаєш або моторсіч, або вейму, або ось такого горобчика, ну, ти виконуєш те ж саме, але ти виконуєш, ну, скажу так, з комфортом. Тобто, треба тобі перемкнув і все. Тобто, обирайте самі. Є мотоблоки на любий смак. Ми завжди для вас зробимо послугу довіри. Ми є в Інстаграмі, в Тіктокі, на Ютубі. Де забажаєте, там нам і задавайте питання. Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну, а ми завдячуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. Україна працює, промисловість працює, все буде Україна. Дякую, що ви з нами.